Тримав у страху фермерські господарства. На Дніпропетровщині затримали лідера злочинного угрупування. На момент скоєння розбійних нападів організатор групи був депутатом однієї з районних рад. Банда діяла протягом 2 років. Під час скоєння злочинів погрожували вогнепальною зброєю, вдягали камуфляж та балаклави. Найзухваліший напад стався у жовтні 2018 року. Тоді молодики увірвалися на територію господарства у Можовій. Зв'язали охоронця та викрали сейф, в якому було понад 50 тисяч доларів. Зрештою, поліції вдалося затримати 31-річного лідера банди. Йому оголосили підозру за 2 статтями – розбій та незаконне поводження зі зброєю. Зараз він під вартою, тривають слідчі дії.